Ми у середмісті Нікополя. Попри те, що загрози артобстрілу наразі немає, на вулицях майже порожньо. Бо ж атака може розпочатися у будь-яку хвилину. Біля побитого осколками будинку зустрічаємо пані Наталію. Вона погодилася показати нам свою оселю, яку понівечили росіяни. Оце все повибивало, потім вибило те скло, а ті залишилися. Я вскочила, нічого не розумію, на ліжку, скло сиплеться. Тепер Наталія разом з мамою сплять на дивані, якомога далі від вікна. Бояться повторної атаки. Їм важко переносити вибухи, бо пам'ятають, як то було в рідному Бахмуті. Звідти жінки переїхали до Нікополя і сподівалися на спокійне життя. Їхати кудись треба. Приїхали, а воно тут таке ж. Сидимо та слухаємо, як взриви йдуть. Зараз, як дивишся, так людей... Нема, так як було. Наразі у Нікополі немає жодного району, який би росіяни не обстріляли. Усі будинки, що ми побачили, мають або вибиті вікна, або понівечені уламками фасади. Обстрілювати Нікополь росіяни почали у липні 2022-го. За два роки російська армія вбила 61 містянина. Місцеві кажуть, бояться зайвий раз виходити на вулицю, бо звук снаряда можуть просто не почути. Вбило у машині чоловіка. Муж і жена продавали ті персики. Це якраз на фото мого балкона було. Що його вбило, так як сидів у машині, так його і вбили. А тогоріч восени, згадує Зінаїда, пішла з сином на ринок і застала ще одну російську атаку. Тоді загинула одна жінка. Вона лежала і гілочки, ну красне щось, ну кров, мабуть, ж була. Я з переляку дуже не пойняла. І гілочками так прикидане було. То я з тих пір на ринок і разу не ходила. Поруч із супермаркетом, що також залишився без вікон через минулі обстріли, зустрічаємо Ірину. Вона поспішає за продуктами, поки ще у місті не оголосили загрозу артобстрілу. Найбільше, зізнається жінка, переживає не за себе, а за 13-річного сина. Дуже діти стали, вони подорослішали, але вони стали більш трохи агресивніші. Мало спілкування, бо я свою дитину не випущу на вулицю. Давно у нас було, що поранило двох дівчат, вони гралися, хоча батьки були поряд, але поранили. Це дуже важко. Нікополь від позицій росіян відділяють лічені кілометри Дніпра, а після підриву Каховської ГЕС вода з річки пішла. Тож прибережна зона у Нікополі – одна з найнебезпечніших. Прилетіло з міномета. Прилетіло з міномета, дах пошкоджений, гараж, літній душ з туалетом, дірки повсюди, будинок той залишили поки. Будинок там вже залишили поки. Найчастіше окупанти б'ють по житлових районах, цивільних автівках чи магазинах, кажуть ДСНС. І кількість руйнувань жахає. Пошкоджено 4508 приватних житлових будинків, 883 багатоповерхівки. Рятувальники часто виїжджають на місце удару ще до відбою тривоги. Намагаються ховати свою техніку, аби не стати ціллю для повторної атаки окупантів. Якщо поряд є там бокси, ангари, дерева, визначаємо місце укриття особового складу, постових виставляємо, які слідкують за повітрям. Та попри превентивні заходи безпеки, з початку повномасштабної війни від російських снарядів і дронів у Нікополі загинуло двоє рятувальників. Ще шестеро дістали поранення. У нас дуже багато пошкодженої техніки. Це 9 одиниць техніки. Повторні обстріли дуже часто бувають. Фактично щодня атаки окупантів спричиняють обриви електромереж. І варто майстрам полагодити одну ділянку лінії, як росіяни обстрілюють іншу. Енергетики намагаються працювати після відбою тривоги. Та як і ДСНСівці, зачасту потрапляють під повторний вогонь. Було вихід з того берега. А це таке, якщо вихід, тут треба одразу лягати. Десь це. І ми тільки від того місця відбіжали, як кажуть, там метрів 20-30 лягли, і тут же приліт в області нашої роботи. Аж підкидувало від землі, сипалось скло. Найчастіше армія РФ атакує місто важкою артилерією і FPV-дронами. Та попри постійні вибухи, у Нікополі продовжує залишатися близько 55 тисяч людей, кажуть у міськраді. А це половина населення. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон «Єдині новини».